Дякую всім, дякую насамперед організаторам цієї події, пані Юлії, пані Наталії, за запрошення до культурного проєкту. Дякую всім вам, хто долучився, не очікував, що так багато людей збереться в цей пізній час. І без вас ця подія б також була неможлива. Ну і насамперед дякуємо нашим захисникам і захисницям, що українська армія дає нам змогу, попри шалену агресію проти України з боку Російської імперії, нам збиратися, розмовляти, жити надалі культурним життям. Слава Україні! Отже, тема ми доволі довго обговорювали. Цю тему обговорювали, що вона має означати, про що йтиметься в цій лекції «Громадянська ідентичність українського суспільства, еволюція та особливості». Ну, для мене тут не випадково бачити, от це так збіглося. Це не я позначив з окремим кольором синім слово ідентичність. Для мене теж ключовим словом тут є слово ідентичність. Воно вкрай неоднозначне і може вести нас в різні боки. Воно може вести нас до доволі консервативного і навіть праворадикального дискурсу. Натомість воно може вести нас до ліберального і доволі конструктивного дискурсу. І сподіваюся, що ми підемо з вами саме цим шляхом. Говорячи про ідентичність, про будь-які виміри ідентичності, культурну ідентичність, національну, громадянську тощо, ну, варто згадати книжку, яка нещодавно вийшла. Цього автора я сьогодні ще раз згадаю, не тому, що я підтримую його думки, а тому, що радше я доволі критично ставлюся до його думок. Хоча іншу книжку, яку я його цитуватиму в цій лекції, її я люблю. Я маю на увазі Френсіса Фукуяма, доволі суперечливого автора, якого ви, мабуть, знаєте. Відразу скажу, що ця постать мене дуже дивує, тому що це один з таких, в широкому сенсі цього слова, футурологів, які постійно роблять прогнози. Ці прогнози постійно не здійснюються, але все одно всі дослухаються до його нових прогнозів, які знов не здійснюються, і так до нескінченності, починаючи з його кінця історії, який так і не відбувся. Але от нещодавно він видав одна з найновіших його книжок. Вона виходить англійською мовою 18-го року під назвою, це важливо, та Identity: The Demands for Dignity and the Politics of Resentment. В українському перекладі, чому я прочитав англійською? Тому що вже український переклад цілком непоганий, який вийшов у видавництві «Наш формат», але в назві є помилка, бо перекладено як «Ідентичність, потреба в гідності і політика скривдженості». Ресентимент перекладено як скривдженість, що, як на мене, є помилкою, бо поняття ресентимент я б не перекладав. Поняття ресентимент в сучасний обіг впроваджує Фрідріх Ніцше. І сам Ніцше говорить про те, що він запозичує це слово з французької і не може добрати відповідника в рідній німецькій, тому зберігає цей французизм, який починає потім гуляти різними текстами, різними традиціями. Ну, якщо брати вже ХХ століття, то, мабуть, найважливішим текстом про ресентимент є твір німецького філософа Макса Шеллера, який так і називається «Ресентимент в будові моралей». «Das Ressentiment im Aufbau der Moral». Я цей текст переклав українською, тому для мене він доволі близький, я з ним зараз працюю. Що таке ресентимент? Да, от, я здалечку зайду до нашої теми. Сам Шелер говорить про те, що дуже важко, направду тут Ніцше правий, дуже важко віднайти якийсь переклад у німецькій мові, так само важко віднайти переклад в українській мові, але от те, що добирає Шелер, гроль, це слово, я перекладаю як злостивість. Аж ніяк не скривдженість, а саме злостивість.
От ресентимент – це така прихована злостивість. Ресентимент – це наслідок витискання якихось негативних афектів замість їх здійснення. Тому, наприклад, прагнення помсти, ненависть, агресія – це ж ніяк не є ресентиментом. Якщо ресентимент розряджається в таких негативних переживаннях, то він не є ресентиментом. Знову таки, скривдженість сама по собі не є ресентиментом. От відчуття себе скривдженим, коли людина, не будучи обов'язково скривдженою, але відчуває себе скривдженою, це і є ресентимент. До чого тут ресентимент? Тому що Фукуяма, і тут я з ним не погоджуюся. От я кажу, що це автор, який цікавить мене радше своїми помилками, ніж своїми влучними тезами. Він пов'язує доволі щільно поняття ресентименту з поняттям ідентичності. Він намагається показати, що в сучасному світі часто густо ідентичність формується навколо політичної ідентичності насамперед, але також культурна і будь-які інші виміри ідентичності будуються і формуються навколо переживання цього ресентименту, цієї прихованої злостивості. Мені здається, що це доволі звужена і радикальна інтерпретація поняття ідентичності, тому що я казав, та ідентичність, поняття ідентичності може тягнути нас в доволі консервативний і праворадикальний дискурс, де ідентичність будується навколо уявлення про етнічне походження, або як в нацизмі, про кров і ґрунт. І на підставі цього можуть будуватися також нації. І от, в принципі, чому в багатьох сучасних мовах поняття нації є, якщо не забороненим і табуйованим, але доволі проблематичним? Тут є спадок нацизму, тому що ну, сам нацизм використовує поняття нації для самоназви. Але от не випадково, якщо ви дивилися анонс нашої розмови. От перший пункт, який ми спробуємо з вами обговорити, він позначений як політична нація. Отут дуже важливо цей прикметник, саме політична нація. І, як на мене, концепт політичної нації не конче тягне нас до правоконсервативних концепцій, а радше і праворадикальних, таких як нацизм або фашизм. А може навпаки формувати ліберальний дискурс, такий центристсько-ліберальний дискурс, саме з акцентуацією політичності нації. Тобто це нація, яка будується не навколо етнічного ядра, не навколо уявлень доволі хибних і дурнуватих про ґрунт і кров, а навколо от саме політичної спільноти, нації як політичної спільноти. І тут от я завжди згадую такий напівжарт сучасного українського історика, мого колеги Ярослава Грицака, який, зокрема, він повторює цей жарт в його творі «Глобальна історія України. Подолати минуле». Нещодавно він вийшов, кілька років тому. От він говорить, от подивіться на сучасний світ, як структурований сучасний світ. Причому це так було не завжди. Це доволі нова конфігурація політичної географії, я б так сказав. Що є керівним органом сучасного світу? Попри те, що ми всі незадоволені, як він керує світом, втім, іншого немає. Маємо те, що маємо. Як називається орган, який є найвищим органом сучасного світу? Він називається не Організація Об'єднаних Королівств, не Організація Об'єднаних Монархій. Не організація об'єднаних автократій, не організація об'єднаних етносів чи якось інакше, він називається Організація Об'єднаних Націй. Знов-таки, насамперед маються на увазі політичні нації. І сучасні ідентичності у світі, вони формуються в рамках, в структурі цих політичних націй, які всі доволі розмаїті. Отут, до речі, ми говоримо постійно про специфіку нашої української ситуації. Мовляв, по-перше, ми доволі пізно формуємо нашу політичну націю. По-друге, вона дуже строката. В нас така є присутня етнічна, мовна, релігійна розмаїтість. Але, по-перше,
Коли я читаю лекції з політичної філософії для студентів, я завжди згадую такий концепт, як запізніла нація. Я завжди питаю, а хто і колись, і стосовно якої нації сформулював цей концепт? Дуже цікаво. Запізніла нація. От ми відчуваємо, що цей концепт, на жаль, нам пасує. От Україна це запізніла політична нація. З різних причин, здебільшого зовнішніх. Але порівняння з нашими сусідами, які, ну насамперед, західними сусідами, я маю на увазі, які свої політичні нації вже сформували, наша нація лише в процесі формування доволі швидкого і кривавого, але ми от зараз переживаємо, я сподіваюся, це остаточне формування української політичної нації. Але, хоч би як це було дивно, цей концепт належить німецькому філософу, підкреслюю, 20-го сторіччя Гельмуту Плеснеру, який використовує цей німецький концепт «verspätete Nation» стосовно німців. Він говорить, німці порівняно з іншими європейськими народами доволі пізно сформували свою політичну націю. В британців вона вже є, у французів є, в італійців є, навіть голландців. Що таке для німців Голландія? Це Нідерланд, нижня земля. Чому Голландія стала окремою державою? В мовному і культурному плані голландці відрізняються від прусів і саксонців, так само, як баварці, скажімо так. Але от так склалася політична і геополітична реальність, що Нідерланди побудували свою доволі потужну політичну націю до того, як ця політична нація сформувалася в Німеччині. Тому те, що ми запізніла нація, з одного боку, тягне за собою всі наші проблеми цього росту і зростання. Але з іншого боку, якщо подивитися на історичний процес, то що таке для історії 100 років? Це мить. Та? Ясно, що 100 років інколи перевершує і здебільшого перевершує життя окремої людини, але для історії це доволі короткий період. Німці, які називали себе на початку вустами генія німецької філософії, Гельмута Плеснера, називали себе запізнілою нацією на початку ХХ століття, на початку ХХІ століття, перехворівши нацизмом, зазнавши жахливих принизливих поразок в світових війнах, стали одною з найуспішніших політичних націй світу, не лише Європи, а взагалі всього світу. З усіма негараздами, проблемами, які супроводжують будь-яку ліберальну демократію. Тому good news, не все так погано, можна було бути запізнілою нацією, але якщо вчасно усвідомити це, можна доволі швидко надолужити і бути доволі успішною політичною нацією. Другий пересуд, який притаманний нашому політичному дискурсу, і не лише філософському, а також медійному, публічному, мовляв, от ми дуже сильно відрізняємося від усіх інших європейських політичних націй, тому що ми тут дуже різні, ми поліконфесійні, полірелігійні, поліетнічні, багатомовні тощо. І це відрізняє нас від оцих сформованих політичних націй Європи. Але це також не так. Бо якщо подивитися на європейські країни, на ті кордони, які накреслені на мапі сучасної Європи, то, по-перше, вони проходять доволі інколи випадково. І ті регіони, які за якимось там етнічними і мовними показниками мали б належати до інших країн, належать до якихось геть інших країн. Ну, скажімо, феномен Ельзасу у Франції, який німецький, або Тиролю в Італії, який австрійський. Або взагалі, якщо ми говоримо про держави, які виглядають як такі доволі монолітні, скажімо, та сама Іспанія. А насправді Іспанія складається не лише з іспанців, а з каталонців, басків і галісійців, щонайменше. А якщо ми говоримо вже там всередині самих іспанців, то там теж багато відмінностей серед каталонців також. Тобто це, в принципі, доволі типова ситуація, ну, щонайменше для Європи, не будемо переходити до інших частин світу. По-перше, кордони проведені доволі випадково, і території, які начебто мали б належати до якихось держав, належать до інших. І, по-друге, всередині самих цих держав, всередині доволі успішних і потужних політичних націй є
Розмаїтість. І часто густо ця розмаїтість є запорукою не занепаду і деградації, а навпаки, успіху. Це, до речі, одна з головних характеристик Європи, яка мені дуже подобається. Оця unity in diversity, да? Тобто оця єдність в розмаїтості, ця здатність зберігати цю розмаїтість і в Європі в цілому, і в окремих європейських країнах, при тому не втрачаючи єдність політичну, культурну, і головне моральна цінність. Тому, з огляду на це, наша політична нація українська, та вона молода, вона запізніла, вона доволі строката, вона розмаїта, але цим вона не відрізняється докорінно від усіх інших політичних націй. І ми, якщо правильно до цього поставимося, можемо перетворити це навпаки на нашу перевагу. А не бідкуватися і скаржитися на те, що, мовляв, в нас немає оцієї єдності, цього ядра, навколо якого може формуватися ця ідентичність. І от тут важливо дуже зрозуміти, якою взагалі, чи крізь яку оптику ми маємо дивитися на нашу політичну і громадянську ідентичність, на нашу політичну націю. Як на мене, в сучасній історичній науці, в сучасній гуманітаристиці є два радикально різні підходи. Один з яких є насправді науковим, другий є таким, що мімікрує під науковість, а насправді науковим не є. Я маю на увазі примордіалізм і конструктивізм. Відповідно до поняття політичної нації, що стверджують примордіалісти? Ну, вони запозичують цю метафору з фізики, що таке примордіальне? Це близьке до ядра. Примордіалісти різних ґатунків стверджують те, що будь-які людські спільноти і насамперед політичні нації, вони навіть інколи не вживають словосполуку політична нація, а вживають просто слово нація. Вони задані, вони дані від природи. Або це божественний такий задум. Ну, і як на мене, це брехня. Будь-які людські спільноти, а насамперед політичні нації, це конструкти. Це конструкти, які створені суспільною уявою. Зрештою, це продукти нашої спільної уяви. І от, як на мене, і це і є конструктивізм. І як на мене, от головною формулою конструктивізму стосовно політичних націй є дуже коротка і влучна фраза Бенедикта Андерсена, яку він формулює у творі Imagine Communities, уявлені спільноти. От ми перейдемо зараз до наступного слайду, і перед очима вас постане ця фраза. Нації це нарації. Nations are narrations. Так? Тобто нації це оповідки. Про що пише Андерсон? Він фіксує такий банальний факт, що зрештою я ніколи не знаю всіх представників власної політичної нації. Я не можу бути, от я народився в Києві, все своє життя прожив в Україні, ну, за винятком тих там років, коли я вчився, стажувався і працював в інших країнах Європи. Але зрештою, здебільшого, я живу в Україні і я є громадянином України, але ясна річ, що я не знаю всіх громадян і громадянок України. Це неможливо. То що створює от мою єдність з цими людьми? Моя уява. Точніше, не моя особиста уява, а наша спільна уява. Ми уявляємо от цей конструкт, цю політичну націю, яку ми називаємо Україна. Але треба розуміти, що людська уява, суспільна уява, це доволі потужний інструмент історичного розвитку. Продукти цієї суспільної уяви не є, так би мовити, повітряними замками, але є доволі дієвими важелями історичного поступу або деградації, залежить від того, що ми і як ми уявляємо. І от тому я, в принципі, прихильник такого підходу, як ви вже зрозуміли, конструктивістського до поняття, будь-якого поняття історичного і до будь-якої спільноти людської, і насамперед до такої спільноти, як політична нація. Я конструктивіст і
Мені дуже приємно, я вважаю, тому що я вважаю, що це насправді наукова позиція в сучасній історичній науці, в сучасній науці і гуманітаристиці, тому що тут йдеться не лише про історію, тут йдеться і про політичну філософію, і про political science, політичні науки. І якщо брати, ну, скажімо, всіх найавторитетніших сучасних істориків українських, то я б сказав, що вони всі в якомусь сенсі конструктивісти. Та? Не лише Ярослав Грицак, а також Сергій Плахій, Наталія Яковенка, ну, і далі там можна інших називати також. Кирило Галушка і далі, далі, далі. Навіть Володимир В'ятрович, який тяжіє до такого поміркованого консервативного дискурсу, але, як на мене, все ж таки він теж близький до конструктивізму. Але це вже питання смаків і питання особистостей. Одне таке зауваження на берегах, дуже важливе. Воно начебто не належить до мейнстріму нашої розмови, але, як на мене, воно вкрай важливе. Зауваження стосовно мови. Це одна з дискусій, яка постійно точиться в нашому медійному, академічному, політичному, культурному дискурсі. Чи мова важить? Чи важить українська мова? І от парадокс полягає в чому? Що на перший погляд, акцентуація мови як важливого чинника формування політичної нації є характеристикою консервативного дискурсу. Втім, як на мене, це лише на перший погляд, і насправді це аж ніяк не так. Чому? Тому що якщо ми посідаємо позиції примордіалізму, якщо ми говоримо, що політична нація, політична, приберемо навіть це. Предикат політичний, що нація це щось дане нам від природи чи від Бога, то зрештою мова не відіграє принципової ролі. Ну, умовно, перевірити, ти належиш до української нації чи ні, треба там, ну, наприклад, ДНК там якісь твоє перевірити, що на мене, як на мене, є абсолютним невігластом в сучасному світі, бо встановити чистий тип там українця, чи німця, чи француза, чи британця, ну, не випадає. Та зрештою, що це дає? Людина з українським походженням, українським прізвищем може бути російським фашистом сьогодні. А людина, як я, наприклад, з грузинським прізвищем і грецьким походженням, може бути патріотом України. І от тоді ми переходимо до другої моделі, та конструктивістської моделі політичної нації. І якщо ми віримо насправді те, що нації є продуктами суспільної уяви, то мова важить. Тому що якщо нації це нарації, якщо нації це оповідки, то дуже важливо, якою мовою і як ми розповідаємо ці оповідки. Згадаю ще одну метафору Грицака, він цитує іншого історика, теж в глобальній історії України, він говорить про те, що нації ми стали ті народи, які читали книжки. Я б додав, не лише читали, а й писали книжки. Політичними сучасними націями стали ті народи, які писали і читали книжки. Писали і самі читали. І комунікували от свої наративи назовні. І тоді дуже важливо, якою мовою ці книжки написані, якою мовою ми їх потім переповідаємо собі і прийдешнім поколінням, як ми конструюємо цю уявлену спільноту. І виявляється, що якщо ми посідаємо позиції конструктивізму, доволі такої ліберальної концепції політичної нації, як ви розумієте, тому що тут немає апеляції до крові, до етнічного походження, до етнічного ядра, то тут саме мова відіграє дуже важливу роль. І тому, якщо ми посідаємо наукову позицію в історичному і політичному дискурсі, філософсько-політичному дискурсі, то ми не можемо відмахнутися від чинника мови. Мова важить. Якщо ми фантазуємо, уявляємо собі політичну націю,
якщо ми нашу ідентичність приймаємо не такою, якщо вона нам просто дана про боно від народження, а як таку, що ми постійно маємо створювати, конструювати, а інколи, як зараз, і виборювати, то мова є дуже важливим інструментом творення цієї ідентичності і цієї уяви політичної нації. Я не втомлююся повторювати, коли нас питають, а де ж була ця Україна століттями, коли не було державності української? І відповідь проста. Насамперед Україна була в українській літературі, в українському слові. Україна жила не в крові Шевченка, в його слові. І це слово сьогодні промовляє до нас. Пригадайте цей епізод, який ми без сліз не можемо спостерігати, коли наші визволителі здирають в східному місті українському, звільненому від російських загарбників, здирають цю жахливу жлобську політичну російську рекламу з білборда, і під цим трикольором проступають слова Шевченка з Кавказу: «Борітеся та поборете, вам Бог помагає», і хлопці зі сльозами на очах це читають. От де була Україна? Вона жила в мові, в слові, в літературі. І це конструктивістський підхід до розуміння політичної нації. Тому мова важить. Що важить ще для формування справжньої політичної нації, громадянської ідентичності, саме політичної? Як на мене, це має опиратися, якщо ми хочемо побудувати справжню європейську політичну націю або там західну. Ну, нашу цивілізацію можна по-різному назвати: трансатлантична, європейська, західна. А я певний, що Україна органічно належить до Європи. І сьогодні стає дедалі зрозумілішим, що не лише Україні потрібна Європа, а Європі потрібна Україна. Бо без України Європа не є повноцінною. Без цього специфічного сходу європейського, так? Європа щось втрачає, вона не є цілісною, вона не є повноцінною. Але якщо ми насправді будуємо оцю європейську політичну націю, бодай і запізнілу, але тут знов-таки пригадаю думку Річарда Рорті, американського прагматиста, американського філософа, який казав це стосовно філософських ідей, але ми можемо екстраполювати це і на наші політичні пошуки. Він, коли от після руйнації Совєтського Союзу, він сказав, висловив таку думку. Він каже: так, народи колишнього Совєтського Союзу, а насамперед ми, народ України, ми були висмикнуті з повноцінного інтелектуального життя світового. Ми були за залізною завісою не лише географічна, а інтелектуальна, культурна і в усіх інших сенсах цього слова. І тому ми не були долучені до цих дискусій, скажімо, другої половини ХХ століття, філософських, соціальних, політичних, тощо. Ми були висмикнуті з того. А ті дискусії, які велися тут, ну, вони, це була імітація справжнього наукового дискурсу. В гуманітаристиці я маю на увазі, зараз не беру природничі науки, це не є сфера моєї компетентності. Але я певний, що без справжньої свободи і природознавства неможливо. Але, каже Рорті, чи потрібно інтелектуалам Східної Європи, які були поневолені в цій тюрмі народів в Совєтському Союзі, відтворювати от всі ці дискусії, да, витрачати на це час? Може, ні. Може, ми маємо просто подивитися, ми маємо таку змогу побачити там помилкові якісь ходи, які завели в глухі кути, і не йти тими ходами, а взяти лише те, що мало майбутнє, що веде до вже сучасної ситуації, те, що дає нам змогу конституювати уявлення про майбутнє розвиток. І це стосується не лише філософії і гуманітарних наук, це стосується також і політичного дискурсу. Тому ми можемо взяти з цього європейського трансатлантичного західного досвіду те, що є релевантним, актуальним для нас сьогодні.
І як на мене, якщо позначити це одним поняттям, то я б вжив поняття цінності. Ми неодноразово про це говоримо. Про те, що Європа це не географія. Якби Європа була лише географією, то ну, чого, зрештою, туди прагнути? Ну, ми і так десь тут, в принципі, в Європі. Що означає прагнути до Європи? З одного боку, ми тут, а з іншого боку, який до цього стосунок має, наприклад, Австралія чи Японія? Але стає дедалі зрозумілішим, що Австралія, Японія і, скажімо, Південна Корея набагато ближче до нашого європейського західного трибу життя, ніж Росія або Білорусь, які тут поруч з нами, але дуже віддалені від цього ліберально-демократичного способу існування. Що об'єднує ці різні світи, різні народи, етноси, які розмовляють геть різними мовами? І що роз'єднує, наприклад, людей, які розмовляють одною мовою і належать до одного етносу, я маю на увазі північних і південних корейців? Ну, по-перше, суспільна уява, те, як вони уявляють свої політичні нації, але в цій суспільній уяві дуже важливу роль відіграють цінності. І от одною з найважливіших цінностей, як на мене, європейської цивілізації, є цінність довіри. І от тут це чи не єдиний кейс, де я цілком погоджуюся з Френсісом Фукуямою. Я обіцяв, що він ще вирине в нашому діалозі. Я сподіваюся, діалозі, що ви долучитеся до цієї розмови. В нього є, от мені здається, це його найуспішніша книжка. Чому вона найуспішніша? Тому що він тут не займається дурнуватими прогнозами, а він вчиняє дуже дескриптивно описово. Він просто описує успішні суспільства, успішні політичні нації і схоплює дуже важливу рису, яка притаманна всім цим політичним націям і суспільствам. І цією рисою він називає цю книжку. Книжка називається коротким словом «Траст» – «Довіра». І от тут можемо перейти до наступного слайду. Кілька цитат з Френсіса Фукуями, з його книжкою «Довіра». Він показує, що в успішних суспільствах, країнах ця довіра притаманна різним рівням суспільного життя. Дозволю собі доволі розлогі цитати, от це єдиний момент, коли я цитую. Перше. Закон, угода, економічна доцільність є необхідною, але ж ніяк недостатньою базою стабільності та добробуту в постіндустріальну добу. Вони мають спиратися на такі речі, як моральні зобов'язання, відповідальність перед суспільством і довіру, які своєю чергою живуть традицією, а не раціональним розрахунком. Далі. В будь-якому економічно успішному суспільстві життєздатність господарчих об'єднань залежить від їхнього рівня внутрішньої довіри. Тобто і успішність окремих корпорацій, фірм і підприємств також зумовлена рівнем довіри всередині них. І нарешті на національному рівні, на рівні держав і країн. Добробут країни, а також змагальна спроможність на тлі інших країн – визначається одною універсальною культурною характеристикою, притаманним їм суспільству і суспільству рівнем довіри. І отут, в чому наша проблема? Ми успадкували від Совєтського Союзу, а як тепер стає очевидним взагалі від російського трибу життя, бо Совєтський Союз був просто черговою реінкарнацією Російської імперії, суспільство з радикально низьким рівнем довіри. Причому як довіри горизонтальної одне до одного, окремих громадян і спільнот, так і довіри вертикальної, довіри до державних інституцій. І це дуже травматичний досвід. Дуже важко жити в країні, в якій домінує недовіра, підозра. Тому що це, зрештою, все руйнує. Це руйнує можливість повноцінного бізнесу. Це руйнує можливість гармонійної і успішної освіти, культури, будь-які, навіть просто родинних стосунків.
Зрозуміло, звідки береться це, бо тоталітарні авторитарні режими вони зацікавлені в атомізації людей, які живуть в цих країнах. Я навіть не наважуся назвати їх повноцінними громадянами. От наша тема громадянська ідентичність. От немає в росіян громадянської ідентичності. Вони не є громадянами власної країни. Так, в цьому сенсі, от я наважуся на дещо парадоксальне твердження, що в сучасному сенсі цього слова росіян взагалі не існує. Бо не існує такої політичної нації, як Росія. Існує імперія, яка об'єднує дуже різних людей, які атомізовані, які живуть в різних абсолютно культурних, квазікультурних, економічних, політичних, історичних світах, які не просто не довіряють одне одному, а вважають одне одного чужими і належними інколи навіть до різних цивілізацій. І це такий модус вівенді цієї імперії. Він завжди такий був. І тому, до речі, от втрата імперії для росіян означає втрату власної ідентичності. Ну, повертаємося до поняття ідентичності. Отут та от і російська ідентичність, вона хвороблива. Вона є хворобою. Від неї треба лікувати самих росіян насамперед. Натомість. Успішні політичні нації характеризуються доволі високим рівнем довіри. Без цього неможливо нічого. Ну, візьмемо, скажімо, бізнесову діяльність. Що ми успадкували від Совєтського Союзу? Ми успадкували абсолютно викривлене уявлення про конкуренцію, насамперед про економічну конкуренцію, але конкуренція притаманна будь-яким сферам суспільства. І отут я не втомлююся повторювати, що не треба плутати зграю атомізованих ворогів із суспільством солідарних конкурентів. Солідарність це, зрештою, є проявом довіри. Західні суспільства, ну, західні, знов-таки, Австралія, Японія, я маю на увазі ті, хто належить до нашої цивілізації, характеризуються дуже високим рівнем конкурентності, але при тому дуже високим рівнем солідарності. От я завжди наводжу цей приклад. 90-ті роки на всьому постсовєтському просторі була поширена така приказка: бізнес на довір'ї закінчується кров'ю. От спробуйте перекласти цю приказку англійською і переповісти будь-якій цивілізованій людині, байдуже, поляку, німцю, британцю, іспанцю чи американцю, французу чи австралійцю. І от яка буде реакція? Подив, нерозуміння, як. А як можна взагалі, що таке бізнес? Це ж спільна справа. Якщо ми не довіряємо одне одному, якщо ми не віримо в те, що ми граємо, в те, що називається win-win game, так, коли ми всі виграємо від цього, то навіщо ми взагалі цим займаємося? Фундаментальна характеристика цих стосунків це солідарність і довіра, яка не заперечує конкурентності доволі високо. Це можна показати на простому прикладі. От колись до Києва приїздив, на жаль, він помер доволі молодим. Петр Козловський, це один з головних філософів економіки ХХ століття. І от він виступав у нас на конференції Кантовського товариства. Я перекладав його доповідь. І він саме про це говорив, що насамперед економічна, він йому йшлося лише про економічну діяльність. Йому не йшлося про культуру, про мистецтво, про родинні стосунки, йшлося про економіку. Він нас стверджував те, що насамперед економічна діяльність успішна, вона базується на цій солідарності і довірі. Чому? Простий приклад. Якби цього не було, то, скажімо, будь-який контракт бізнесовий ми не могли б ніколи дописати до кінця. Бо ми постійно прописували запобіжники того, щоб нас не кинули з іншого боку. Тому що якщо є презумпція недовіри, то завжди можна знайти ситуацію, де працює зла воля того, кому я не довіряю. І очевидно, що це паралізує взагалі можливість нормальної економічної діяльності. Сам бізнес базується на довірі. І от те, що ми називаємо win-win game,
це характеризує взагалі цивілізацію Західу. Тому, наприклад, скажімо, європейці не можуть зрозуміти американці, австралійці, японці, вони не можуть зрозуміти росіян. Отут я апелюю до іншого автора, вчителя Френсіса Фукуями, Самуеля Гантінгтона. Як на мене, його книжка «Clash of Civilizations», цивілізації, вона дуже цікава в емпіричному матеріалі і його описах, і абсолютно провальна в сенсі прогнозів, як і прогнози його учнів. Але от в нього є таке спостереження, іронійне і доволі влучне. Він говорить, от що таке добрі стосунки для американця? Добрі стосунки для американця – це коли і мені, і тобі добре. Це не означає, що завжди так. Це означає, що це постулюється. І навіть якщо відбувається шахрайство і маніпуляції, то вони відбуваються саме в термінах того, що тобі ж добре. Я можу тебе обманювати, я можу імітувати це, я можу навіювати тобі, що тобі добре. Але уявленням про добрі стосунки є уявлення про те, що обом контрагентам в цих стосунках добре. Байдуже, це економічні стосунки, родинні, сексуальні, дружні тощо. І Гантінгтон замислюється над тим, а що таке добрі стосунки для китайця? Це коли мені добре. А як контрагенту байдуже. Якщо добре, окей, нема проблем. Якщо ні, то ну, помер, ну таке, shit happens в цьому житті. Мені байдуже. І от якщо ми продовжимо це запитування стосовно росіян, то ми можемо сформулювати, а що таке добрі стосунки для росіян? Це коли іншому гірше за мене. І оце те, що називається гра не з нульовою навіть сумою, а з мінусовою, з від'ємною. Коли питання не скільки ти виграєш, а питання в тому, щоб ти програв менше, ніж програв твій контрагент. Це не win-win game, а це lose-lose game. Це коли інший має програти більше. І це логіка абсолютно незрозуміла для представників цивілізованого світу. Байдуже європейців, американців, австралійців, японців, тому що а навіщо ми тоді взагалі разом щось робимо? Ми ж робимо, щоб виграти. Ми ж робимо, щоб заробити гроші, щоб розвиватися, щоб отримати якийсь профіцит економічний, культурний, культурний капітал. І це не працює з Росіями. Тому що це суспільство тотальної недовіри. Це суспільства, в які абсолютно відсутня ця солідарність, і ця солідарність часто густо імітується, скажімо там. Комуністична партія тривалий час імітувала цю солідарність через усі дурнуваті ритуали. І от ми це успадкували. Ми, на жаль, ми жили в цьому інфернальному, пекельному просторі тотальної недовіри російського світу смерти. І нам знадобилося дуже багато часу і зусиль спільних для того, щоб, ну, я б не сказав остаточно подолати це, але принаймні от, накреслити тенденцію, напрямок виходу з цього стану. І от в цьому сенсі, як на мене, є дуже важлива роль наших майданів, починаючи від революції на граніті початку 90-х років минулого століття, і через два майдани 21-го століття, Майдан 2004 року і Майдан 2013-14 року, тому що це соціально-політичне явище, які мали дуже багато різних вимірів, але один з найважливіших вимірів майданів, я не втомлююся це повторювати, це вимір довіри. Майдани були школами довіри. Для багатьох людей ми вчилися довіряти одне одного, ми вчилися солідарності. Чому? Тому що ми розуміли, що якщо ми не довірятимемо одне одному, якщо ми не солідаризуємося, то ми не переможемо. І зрештою, цей досвід довіри, який сформований на майданах, він потім конвертувався і в волонтерський рух, і цю горизонтальну підтримку армії, і взаємну довіру між людьми, які на фронті, які допомагають фронту. І це величезний оцей соціальний капітал, і ця соціальна енергія, яка дотепер дає змогу нам вистояти проти російського зла. Це те, що росіянам абсолютно не зрозуміло.
тому що вони живуть в геть іншому суспільстві, якщо взагалі простір можна назвати суспільством, в якому вони живуть. От я завжди пригадую така ілюстрація цієї думки, що в мене від Майдану другого зберігся нотатник, де в мене були наприкінці написані таке ціла сторінка, вона списана була іменами, телефонами і функціями там. Вася Дрова, Наталія Медикаменти тощо. Тобто ці люди, яких я зустрів, може, один-два рази в своєму житті, з якими відразу виникли якісь стосунки, ми щось там, якісь проблеми розв'язували нагальні, або треба було медикаменти закупити, або їжу, або дрова, або щось ще для Майдану. Так? Ці люди вигулькнули в моєму житті і зникли, я їх не пам'ятаю. Я не можу їх ідентифікувати. Я не знаю, не те, що не пам'ятаю, я не знаю їхніх прізвищ. Ці люди могли бути провокаторами, ці люди могли бути небезпечними. Але якби ми не довіряли одне одному, то ми б не змогли створити оцю мережу, так? Горизонтальну. І одна, от це така думка, яка просто нехай висить, так? Головних задач, яка сьогодні дуже підважена через війну, цю реалізована в нашому суспільстві, конвертувати цю горизонтальну довіру. Мене чути добре, тому що в мене нестабільний зв'язок пише. Чути Так, добре? на хвильку було зникло, але зараз добре. Тому ми на тому, що ви сказали, одна думка. От якщо можна з цього Так. моменту, яка Думка, це що думка? наша важлива дуже задача, яка сьогодні, ну, вона вкрай складна. Конвертувати, інвестувати цю горизонтальну довіру одне до одного, принаймні в окремих спільнотах, так, які сформувалися насамперед через досвід Майдану, конвертувати у вертикальну довіру, довіру до державних інституцій. Це надскладне завдання, враховуючи війну, враховуючи те, як поводиться теперішня влада, враховуючи дуже складний наш досвід історичний. Але без цього ми не можемо побудувати успішну політичну націю. Без цього ця наша громадянська ідентичність, ідентичність громадян, вона буде неповноцінна. Ми житимемо в цій горизонтальній довірі, але ми, так би мовити, будемо притиснуті до землі. Ми не зможемо побудувати оцю вертикаль справжніх нетоталітарних, неавторитарних інституцій, які на нас тиснуть, а яким ми довіряємо, які реалізують дуже важливі функції нашого спільного, суспільного життя. Отже, довіра і солідарність – це дуже важливі цінності, навколо якихось формуються, от навколо яких працює наша соціальна фантазія. І от наша соціальна фантазія. Бачите, наскільки вона може бути дієва. Ми, зрештою, сфантазували цю довіру. У нас не було підстав довіряти одне одному. Ми вийшли з авторитарного і посттоталітарного простору, де бізнес на довірі закінчувався кров'ю. Тобто якихось підстав матеріальних, економічних, історичних, політичних довіряти одне одному нас не було. Але через спільну небезпеку, через зовнішній виклик, ми почали фантазувати цю довіру. І вона виникла. Ми її створили. Ми створили цей простір довіри. Спочатку Майдан, а потім масштабували цей простір до всієї країни. Знов-таки, не всі ми, це те, що Тойнбі називає харизматичною меншістю, а це, зрештою, він сказав про британців, ще одну дуже успішну політичну націю. Він пише в своєму творі Study of History, дослідження історії. Ви що думаєте, що успішні політичні нації створюються всім народом? Ні, потрібна харизматична меншість. Питання, наскільки харизматична меншість впливова в тій чи іншій нації, в тому чи іншому суспільстві, це інше питання. Отже, харизматична меншість народу України, вона вигадала цю довіру і повірила в неї. І це стала історією успіху. Ну, принаймні, ми можемо протистояти такій жахливій імперії, як Росія. Що ще, окрім довіри? Не забуваємо, тут давайте зараз останній слайд. Не забуваємо, що ми назвали не випадково нашу революцію, цю, я сподіваюся, останню революцію, криваву, жахливу, яка
не завершилася, тому що російська війна – це продовження всіх цих подій. Революція гідності. Гідність – це дуже важлива цінність, людська гідність. Це те, що теж нашим ворогам не зрозуміло. Дискурс гідності для них не має сенсу. Вони не розуміють, як за відчуття гідності можна вмирати, а можна йти на загибель. Для нас неможливе життя без гідності. І другий дуже важливий аспект: не забувайте, що одним з головних слоганів Майдану був слоган «Свобода – це наша релігія». Свобода, цінність свободи. І отут ми в дуже такій специфічній ситуації перебуваємо. З одного боку, ми маємо ворога лютого, антилюдяного ворога, для якого є наші цінності, гідності, свободи і солідарності не просто позбавлені значення, а вони небезпечні. Тому що що таке для росіян свобода? Це хаос, це анархія. От чому росіяни так ненавидять 90-ті роки? Тому що це роки, в принципі, лібералізації російського життя, але до чого це веде в їхній імперії? До крові і хаосу, до розстрілу парламенту. Пам'ятаєте, от всі там говорять про Путіна. Даруйте, а що Єльцин – це прекрасна душна людина, яка розстрілювала власний парламент з танків. Знов-таки не ідеалізуючи цей постсовєтський і посткомуністичний парламент. Там з усіх боків були злочинці. Але розстріли парламенту з танків, ну це навіть в латиноамериканських і африканських диктатурах важко уявити. А в Росії це норма політичного життя. Не за Путіна, а за Єльцина. А що, Горбачов, якого весь світ сприймає як якогось там позитивного персонажа, не був представником кривавої комуністичної російської мафії? Очевидно, був. І якби йому вдалося зберігти цього монстра Совєтського Союзу, то він би його зберіг, просто історична логіка історії не дала йому це зробити. І тому для них, для росіян, для тих, хто завжди живе в модусі або рабів, або панів, свобода – це небезпека. Вони не розуміють цінність свободи. Цінність свободи, для них свобода – це навпаки антицінність. Це те, що веде до хаосу, до крові, до насильства. З одного боку, тобто ми маємо такого жахливого сусіда. Але з іншого боку, ми маємо європейців, які живуть вже понад 70 років в мирі. Ясно, що вже покоління тих, хто знали, що таке нацизм, фашизм і комунізм, пішло. Ну, може, комунізм ще пам'ятають в Східній Європі, а от нацизм і фашизм точно забули. І тому от покоління, скажімо, моє покоління, які народилися не просто після Другої світової війни, а вже в такі доволі ситі і успішні роки, я маю на увазі в Європі, не в Совєтському Союзі, 60-ті, 70-ті, 80-ті роки ХХ століття. Цьому поколінню європейців, американців, японців чи австралійців, представникам нашої цивілізації, свобода і гідність дані були пробоно від народження. Вони не розуміють тому, як і чому потрібно за це вмирати? Росіяни не розуміють, навіщо за це вмирати, тому що для них це цінністю немає. Не є. Вони не мають для них цінності ці слова. Навпаки, це щось загрозливе і небезпечне. А для європейців це цінності, які вони і так є. Вони просто є, і вони дані. І це моє право бути гідною і вільною людиною. І от ми опинилися в такій дуже специфічній ситуації. Ми з одного боку протистоїмо цій нелюдяній Російській імперії, де ці людські цінності нічого не вартують, а може навпаки навіть є негативними в їхньому сприйнятті пекельним. А з іншого боку ми говоримо європейцям, що ми боронимо ці цінності, а вони здивовано нас дивляться і кажуть, а навіщо? Воно ж так є. Це ж просто в цьому світі нашому воно присутнє. І їм важко уявити людей, які на них схожі, які теж начебто поруч живуть, і які не просто не вважаються цінностями, а ще й приходять вбивати тих людей, які хочуть жити відповідно до цих цінностей. А росіяни вбивають нас за це. Це ж війна. Це ж війна, пробачте. Це ж війна не за території насамперед. Це війна за наш тріб життя. За вільний і гідний тріб життя вільних і гідних людей, які можуть бути солідарними і
довіряти одне одному і через це бути успішними разом. І уявляти оцю свою спільну політичну ідентичність, яку ми називаємо політичною нацією. І отут ми переходимо до останніх питань нашої розмови. Яку роль відіграють в усьому цьому процесі інтелектуали? І як ці інтелектуали, тобто ми, маємо це комунікувати на Захід? Як говорити з нашими партнерами, як говорити з тими людьми, які начебто on the same page with us, та, які з нами в одному човні, та, які теж поважають ті цінності для нас, які для нас дуже важливі. Але як доносити до них нашу ситуацію, наше протистояння з Росією, і тому що ну, це аж ніяк не протистояння за території. Останні от події свідчать про те, що там цього розуміння часто густо бракує. Ну, останні, наприклад, теза Папи Римського про те, що ми маємо з білим прапором піти на перемовини з Росією. Це ж фундаментальне нерозуміння того, що знову-таки йдеться ж не про території, йдеться про те, як жити на цих землях. Та, якщо жити, і що таке, от я європейцям, коли от я зараз повернувся з великого турне Європи, я кажу, ви розумієте, що таке жити під російською окупацією? Ви розумієте, що першу інституцію, яку організовують росіяни, будь-де куди приходять, будь-де, це катівня. Оце я чую, як просто це як дежавю таке, коли ми приїздимо деокуповані міста і містечка з сходу і заходу, сходу і півдня України. Ми чуємо від людей, які там були під окупацією, вони всі повторюють одне те саме. Що перша інституція російська це катівня. Причому вони не приховують це. Всі мають знати, де катівня. Тобто це територія терору, територія страху, насильства і ненависти до життя. Причому до цієї катівні може потрапити хто завгодно, навіть той, хто з триколором зустрічав її. Тобто тут питання не в твоїх політичних уподобаннях, а в тому, що ти просто маєш жити в цьому світі страху і смерті. От донести це до європейців неможливо. Вони не вірять це. Вони не, поки вони це на власні очі не бачать, коли приїздять сюди і чують ці історії, вони не можуть це повірити. І тому такі ідіотично прекраснодушні тези, які ми чуємо, скажімо, від Папи Римського, що треба білий прапор підняти, домовлятися. З ким домовлятися? Домовлятися зі злом? Як? І отут постає доволі складна задача наша, інтелектуалів. Що нам робити в цій ситуації? Задача внутрішня складна в чому? Я завжди не втомлююся це теж повторювати, що я вважаю, що одна з головних місій інтелектуалів в суспільстві – це критична місія. От я завжди кажу, що ми, філософи, історики, соціологи, політологи, медійники, журналісти, письменники, митці, ми маємо як такі інтелектуальні панки смердіти весь час інтелектуально, щоб не дати суспільству застигнути в самозакоханості. Тому що така стагнація, самозачарованість – це прямий шлях до тоталітарних, авторитарних режимів. З одного. І це прояв аж ніяк не ненависти до власного народу, до власної політичної нації, до власного суспільства, а навпаки, наша прояв любові та, і патріотизму. Я критикую не тому, що ненавиджу, а критикую тому, що люблю, тому що хочу, щоб було краще. Це в мирні часи. Але коли війна? Коли нам загрожує страшний ворог, який може просто нас знищити. Де от та межа, яка відокремлює патріотично налаштовану людину, яка любить свій народ, любить свою країну і тому критикує, від useful idiot, корисного ідіота, або просто колаборанта, який за гроші російських спецслужб тут розгойдується і чове. Це практично ну, дуже тонка межа. І дуже важко балансувати. От я з цього приводу ще до вторгнення, але вже під час війни написав есей, який ви можете почитати на українському тижні, він в архіві лежить, називається він «Злиденність інтелектуалів» або «Mission Impossible», місія неможлива.
Ну, ви знаєте, що це фільм такий відомий з Томом Крузом в головній ролі, це серія фільмів. Так? Але чому Mission Impossible? Тому що от наша головна місія бути критичними, вона підважена і загрожена. І я дотепер не знаю. Це кожного разу ти от намагаєшся знайти цей баланс, от де той рівень критичності, який ти можеш собі дозволити, і не просто можеш, а мусиш. А де той рівень критичності, який є вже руйнівним? І ніколи немає ідеального рішення. Завжди, завжди я не певний. Та? От я достатньо критичний з одного боку, а з іншого боку, чи не є я в своїй критиці руйнівним? Коли ми переходимо до міжнародного контексту, то все стає ще складніше. Тому що тут вже будь-яка критика. Критика нашого суспільства, навіть нашої влади, може сприйматися як, зрештою, заклик не допомагати Україні. Навіщо Україні допомагати, якщо тут корупція, тут всі ці наслідки тоталітарного режиму? Зрештою, що це така ж сама Росія, просто чомусь вона вирішила бути окремо від Росії. То яскравий приклад, коли почалося вторгнення, я давав дуже багато інтерв'ю, зараз набагато менше, в такому онлайн-режимі, постійно по кілька інтерв'ю на день. Ясно, західним насамперед медіа, ну, оскільки я германіст, то здебільшого німецьким, але інколи траплялися і британські чи американські. І практично постійно лунало те саме питання, а надто там, ну, в таких дуже професійних журналістах вони ще примудрялися розкопати якісь мої інтерв'ю чи тексти до вторгнення, і особливо після виборів останніх президентських наших. І от вони мені закидали таке. Вони казали: ну, от ви ж ніяк не можна вас назвати прихильником теперішньої влади. Ви критикували, ви не погоджувалися з цим. От як ви зараз можете оцінити діяльність? І я завжди, от в мене була така формула: я кажу, в мене мораторій на теперішній час в мене мораторій на критику. Ми в одному човні. Я не буду його розвидувати. Там назовні в мене ми маємо бути єдині. А ми маємо от зберігати цю єдність, тримати стрій, так би мовити. Але чи є така моя позиція насправді конструктивною? Я дотепер не знаю. Я не знаю. От і час впливає, і змінюється ситуація постійно, вона дуже інтенсивно, як ви розумієте, і швидко змінюється. І я дотепер не знаю, чи правий я в цьому. Чи навпаки, я маю от все ж таки і назовні, і іншими мовами, не лише українською, висловлювати якісь свої критичні зауваги стосовно нашої ситуації теперішньої політичної. Але от я нещодавно про це говорив. Я не пам'ятаю вже в якому контексті, але я для себе от я інтерв'ю давав, да, і от я в принципі таку якусь дисципліну внутрішню для себе виробив. У мене є такі умовно три кола. Є три кола найближчих друзів, з якими я можу обговорювати все. Доволі критично, і розуміючи, що це не означає, що ці думки не можуть вийти за межі цього кола. Але це вже буде не мій вибір, а вибір моїх друзів. Є внутрішньополітичний дискурс, де я можу дозволити собі менше, але все ж таки, як громадянин України, я маю право на якісь критичні зауваги. І є зовнішньополітична дискусія, де я насамперед маю думати кожного разу, я маю думати, це корисно нашій перемозі, для нашої перемоги. Це допомагає нам отримати більше зброї, це допомагає нам вбити більше росіян, це допомагає нам звільнити території, чи це заважає? От відповіді на ці питання аж ніяк не очевидні, але я зрозумів, що ви знаєте, я навчився цьому у військових. Ми в наших волонтерських поїздках і гуманітарних багато спілкуємося з військовими, які напередку, інколи живемо з ними. От. І я відчув, ну, по-перше, довіра не відразу, ясно, виникає, і це правильно, так? Тому що це люди, які реально кожного дня ризикують власним життям. Але от коли вже встановлюються якісь такі довірливі стосунки між нами, то
Є три рівні доступу. Та є речі, які вони з нами обговорюють, але кажуть, будь ласка, це лише між нами. От, і далі воно не має піти. Є речі, які вони говорять, окей, типу, ми можемо це обговорити, але не на камеру. Ну, далі ви вже на ваш розсуд, як воно далі піде. Ну, і є речі, які ми можемо сказати на камеру. От, це воєнний стан. Та ми перебуваємо в воєнному стані. В нас є зовнішній ворог. І в такій ситуації місія інтелектуалів теж підважена. І мені здається, що тут знов-таки такий має бути Аристотелєвий місотес, міра. Мене дратує обидві варіанти екстремальності. Одного боку, такий абсолютно неорієнтований без жодної критичності. А з іншого боку, така нестримана радикальна критичність. І от тут треба завжди витримати цей баланс. Витримати його дуже важко. Особливо, коли ми спілкуємося з іноземцями. Ну, по-перше, емоції, та, ми ж переживаємо це як власний біль. Вони часто так не можуть це переживати. Додається, що ти говориш, вони мають почути, вони їх мають зачепити. Так? Ну, я наостанок просто вже цим завершив. У мене є кілька знахідок, як працювати. Одне з питань, чому важливо формувати власні наративи і як їх комунікувати. Я, наприклад, завжди мав проблему з цією словосполукою. Я її навіть не хотів перекладати українською чи якоюсь іншою мовою «руський мір», тому що, ну, начебто звучить позитивно. Ну, а чи погано? От є якийсь такий специфічний світ. І от коли я з німцями спілкуюся, я тепер вживаю постійно таку ідіому. В німецькій мові є слово «Lebenswelt» – світ життя, та, або «життєсвіт». От, світ нашого життя. Це слово наукове, походить з філософії, з тої традиції, якою займаюся, а саме от Гусль його активно використовує в останньому незавершеному творі «Криза європейських наук і трансцендентальна феноменологія». Він пише про світ нашого життя Лебенсвельт. І потім це слово вже активно використовується і у філософії, і в соціальних дослідженнях, і в антропології, і в психології, і в екологічних дослідженнях. Та? Тобто це таке слово. Ну і в медіа воно присутнє. І от я сконструював такий штучний іменник, коли я в німецькомовному просторі про це говорю, я кажу «Die russische Todeswelt» – російський світ смерти. І німці так їх смикає, та? Ну, тому що воно звучить німецькою, так доволі органічно, але це щось таке дуже дивне, як це світ смерти. Та? Чому світ смерти, коли світ має бути світом життя? От. Або ще два такі кейси, які я повторю. Один з них це формули нашого порятунку, які я не втомлююся транслювати назовні. Одна з них народилася в Ізюмі. Ви знаєте, Ізюм одне з місць жахливих російських злочинів, масових вбивств, масових поховань, катувань. І от я після деокупації ми приїхали до Ізюма. Там є в центрі Ізюма площа Джона Леннона. Там є будинок, який майже повністю зруйнований, житловий будинок, а на стіні мурал з портретом Леннона. Весь посічений обстрілами російськими. І там фраза його пісні «Give peace a chance». Да? Ну, назва його пісні, англійською написано. І от я стояв біля цього муралу, я там записував німецькою такий стендап для німецькомовних медіа. І мені спало на думку, що формулою нашого порятунку може бути переформульована фраза з іншої його пісні «Imagine». Ви знаєте, «Imagine» – це такий гімн пацифізму світового. І там є така фраза дуже важлива «Imagine all the people live their lives in peace». Та? Уявіть всіх людей, які живуть свої життя в мирі. І от я замислився над тим, а що нам потрібно? Що нам потрібно зробити? Знов-таки, повертаючись до початку нашої презентації,
нашої розмови, що насправді уява. Але уява це дуже потужний інструмент. Я вірю в людську уяву, нашу спільну, суспільну уяву, що вона може направду створювати дуже, дуже важливі і конструктивні речі. І от я так переформулював цей рядок з пісні Ленина: Imagine world without Russia. Уявіть світ без Росії. Не без росіян, що важливо. Та ми, на відміну від них, не нацисти. Ми не закликаємо вбивати людей тільки через їхнє етнічне походження чи якусь там ідентичність. Без Росії, без Російської імперії, яка є загрозливою для самих росіян, яка їх самих знищує і вбиває. І друга така фраза, ну, вона звучить англійською, вона звучить, воно так нагадує Ленина, та, і тому це такий інструмент, який мені помічний в моєму спілкуванні, коли я англійською говорю. А друга ідея народилася в Краматорську, теж нашому прифронтовому місті, дякувати Богу, під окупацією не був. Але там постійні обстріли, ясно. І ми там були разом з Володимиром Ярмоленком, президентом нашого пен-клубу, і Денісом Юцелем, президентом Пен Берлін Джормані. Дуже цікава теж історія. От в Німеччині зараз два пен-клуби. Знаєте, пен-клуб – це об'єднання письменників, журналістів, така правозахисна літературна організація світова. І от в кожній країні є представництво цього пен-клубу. Ми учасники, члени українського пен, а Деніс був президентом німецького пен, і він розколов практично німецький пен навесні 22-го року, тому що він на Ляйпцигському ярмарку книжковому фестивалі, який зараз от починається завжди от весною, він сказав, що я не політик і не військовий. Але я думаю, як правозахисник і журналіст, що якщо наша зброя захистить мирних українців і українок від російських ракет, то ми маємо дати українцям зброю. І це викликав жахливу хвилю ненависті з боку німецьких пацифістів. Як ти можеш, ти письменник, правозахисник, закликати давати зброю? Пам'ятаєте, тоді ж нам практично жодної зброї не давали на початку. Тобто Деніс, і от це спричинило до розколу німецького пен-клубу. Деніс зазнав шаленої критики з боку майже всіх президентів попередніх пену і великої кількості членів, причому здебільшого старшого покоління пен-клубу. І він вийшов з пен-клубу і заснував Пен Берлін Джермані. Тобто в Німеччині зараз два пен-клуби: Пен Німеччини і Пен Берлін Німеччини. От, і він з ним практично вся молодь перейшла до цього нового клубу, пен-клубу. Тобто він абсолютно за нас. Він в Краматорську був привіз туди пожежному автівку, придбану на власні кошти. Зараз я з Берліна пригнав його автівку, на якій він подорожував сходом України, а зараз він її віддав нам на наші потреби. І тобто нема сумніву, що ця людина підтримує Україну, і він ненавидить Путіна і розуміє всі жахи російської агресії, бачив це на власні очі. Але от ще інша паралельна історія, це дуже от показово, і от як розмовляти з європейцями, та? Це одна з задач, як комунікувати наші наративи. 22-го року, того ж 22-го року, на початку року виходить офіційна заява Пен Джермані, поки що Деніс був президентом цього пену. А треба розуміти, що якщо бодай якийсь пен якоїсь країни формулює офіційну заяву, то вона автоматично перекладається англійською і автоматично розсилається по всіх пен-клубах всього світу. Тобто це доволі потужний інструмент впливу. А пен, що таке? Це письменники, журналісти, медійні, ну, тобто це люди, які формують певною мірою суспільну думку у своїх країнах. І от англійською виходить в німецькій пресі цей текст під назвою «We fight against Putin, not against Pushkin». Ми боремося проти Путіна, а не проти Пушкіна. Ну, ми тоді, нас це обурило навесні 22-го року. Була офіційна заява українського пену, в якій ми писали, що це зараз не на часі взагалі формулювати такі меседжі. Так? І от ясно, що ми почали обговорювати також цей лист. І яке було наше з Володією здивування, коли Деніс з гордістю сказав, що це його ідея була, так назвати цей текст.
І ми десь годину потім сперечалися, пояснювали йому, що ні, що так не можна. І от ми вже всі втомилися, вже була глупа ніч, і я хотів вже спати. І раптом я кажу: хлопці, в мене є рішення. А ми говорили про Росію, про російську культуру, про Росію, країну, що з нею робити. Тож я кажу: в мене є рішення. Let's make Russia small again. Давайте зробимо Росію знову малою. Реформулювати, переформулювати, зробимо Америку знову великою. Let's make Russia small again. І цей слоган так завірусився, що навіть український художник Карбінович, він використав цей слоган в колажі, який продав за аукціону на підтримку ЗСУ. Я до того, що от ми маємо шукати такі інколи неочевидні парадоксальні формулювання, які от в тому контексті якось звучали, провокували, але при тому от щось збуджували близьке і зрозуміле для представників інших культур, інших мов. Це складно. Я не знаю. От мені здається, що ці кейси мені вдалося щось схопити, але це лише поодинокі кейси, а направду дуже важко реально комунікувати наші наративи і наше бачення історії, наше бачення теперішньої політичної ситуації, але це треба обов'язково робити. Я завершую. Як ми домовлялися, півгодини залишається на питання і коментарі. Вдячний буду за будь-яку реакцію, насамперед критичну. Готовий відреагувати, відповісти. Якщо в чаті є вже якісь питання то бажання з аудиторії, то радо вислухаю і спробую відреагувати. Прошу. Дуже дякую, пане Вахтанже. Була зараз, да, підвисав інтернет уже ось в кінці, саме на другій фразі, і попросили в чаті, щоб ви повторили «Let's make Russia small». Я думаю, що про цю цитату йшлося от зараз наприкінці, бо трошки якраз ви пояснювали, так розтягнулось. Ну, то може так дуже коротко. Ну, Ну, з якого саме моменту, тут йдеться про озвучення з фрази, моменту, бо як вона говорить? основний, як би пояснення почуто, а от саме фразу ще раз можете озвучити. Ну, фраза Let's make Russia small again. Давайте зробимо Росію знову маленькою. Тобто, а Так. що це означає? Що нарешті ми деконструюємо цю жахливу пе. Одну з останніх і одну з найнещасніших імперій світу. І якщо нам це вдасться, то може ми завершимо імперіалістичний етап історії людства і почнемо новий. А якщо не вдасться, то ми можемо повернутися до того стану, коли світ поділений між великими гравцями, між імперіями, автократіями і тоталітарними режимами. Дякую. Дякую, пане Охтанже. Насправді в чаті є багато питань. Ми зараз їх озвучимо. Поки от готується, ну, скажімо, всі слухати і комунікувати, дискутувати, я на правах модераторки хочу поставити таке питання з тих думок, які ви зараз презентували, міркувань про довіру. От ви сказали, що ну на майданах це ніби така була лабораторія, да, де ми цю довіру формували, пізнавали, усвідомлювали. А чи був між майданами такий досвід за вашими спостереженнями, коли теж довіра в нашому суспільстві формувалася, і були ось ці практики формування культури довіри? Бо я цілком згодна з вами, що так, як постсовєтське суспільство для нас це було щось нове, бо це. То було суспільство страху, недовіри, підозри. І ми пройшли дійсно, ми дійсно еволюціонували і для нас, і для громадянського суспільства. Я вважаю, що в нас досить високий рівень саме в цьому горизонтальних зв'язках. Але все ж таки, як і між майданами, чи це було? Бо так, на майданах це така була есенція, це була така концентрація. От за вашими спостереженнями, як ви вважаєте? Я не зовсім зрозумів питання. Чи були якісь ще процеси, Чи, да, в яких да, чи між формувалася ця довіра? майданами,
Чи між майданами також формувалась довіра? Бо ви саме вказали, що на майданах це бувало. А чи от ну все рівно ж суспільство розвивалося, були різні процеси, так само були якісь мікроподії, не такі глобальні, як Майдан? Давайте я назву два кейси. Один з них близький мені як вченому, а другий близький всім нам, ну, багатьом з нас, як пересічним громадянам. Перший, у нас навіть дослідження було цьому присвячене. Ми аналізували, як формувалися наукові спільноти в постсовєтській Україні. Чому? Тому що як структурована була наука в Совєтському Союзі, і зрештою ми це отримали у спадок на інституційному рівні і в Україні. Це була вертикальна організація. Да? То це були там університети, інститути, де на чолі стояли ректори, директори тощо. І ну, інколи щастило, інколи там деякі інституції очолювали просто справжні науковці, да? Які от цей дух науковості, ну я маю на увазі вже постсовєтські часи. В совєтські часи ні, там все гасилося і знищувалося. Да? Навіть якщо випадково потрапляла якась більш-менш притомна людина, то вона мала вбудовуватися в цю жахливу вертикальну ієрархію. Я маю на увазі, і все функціонувало радше всупереч системі, а не завдяки їй. Посовєтські часи теж система, зрештою, практично не еволюціонувала, але просто рівень свободи став вищим. І якщо випадково там директором інституту чи ректором якогось університету ставала притомна людина, справжній науковець, то він, вона чи команда, яку приводили, могли сформувати якийсь топос більш-менш такий схожий на академічне середовище. Ну і були успішні кейси там. Початок Могилянки, як вона от створювалася, або УКУ, хоча там є свої теж негаразди і мінуси, але от, в принципі це два університети, які створювалися от, принаймні як моделі справжніх університетів. Але десь мало прорватися, і от як на мене, чому ми це досліджували з колегами і друзями, що в 90-ті і в нульові роки доволі потужно розвивалися горизонтальні зв'язки між вченими вже не через їхню інституційну приналежність, а просто через те, що ми цікавилися якоюсь проблематикою. Ну, в совєтські часи це уявити було неможливо, що, наприклад, я цікавлюся феноменологією, тому спілкуюся з людьми з Одеси і зі Львова, які теж феноменологією цікавляться. Ну, по-перше, як ти міг цікавитися феноменологією, ти марксизмом мав займатися офіційно. Там можна було приховано чимось там займатися іншим, але офіційно ти мав демонструвати належність до лінії партії. Все по совєтській Україні це зникло, цей диктат ідеологічний, і тому поодинокі дуже мало ця кількість нас, але поодинокі дослідники могли спокійно займатися тим, що їх цікавило. І раптом ми почали одне одного бачити. Да? Ми стали видимими один для одного. І от я дуже вдячний за ці зв'язки, які дотепер існують, які виникли між вченими там філософами, соціологами, істориками Львова, Одеси, Харкова, Києва, Дніпра. І оцей горизонтальний зв'язок, ми почали проводити якісь конференції, семінари, воркшопи, видавати часописи. І от, до речі, ми досліджували саме, спираючись насамперед на часописи і журнали, які виходили в різних, то не лише в моєму феноменологічному, а в інших там теж спільнотах. І направду це дуже цікавий феномен. Цей феномен цих горизонтальних зв'язків, коли люди об'єднуються не для того, щоб там робити кар'єру, заробляти гроші, чи якісь ну, суто такі прагматичні інтереси переслідували, а просто тому, що нам було цікаво разом. Ясно, що на це потрібні були гроші. Ми намагалися отримувати гранти для проведення конференції, до публікації наших матеріалів. Але насамперед мотивацією це був взаємний інтерес. Та? Нам цікаво було те, чим ми займаємося, і цікаво було обмінюватися думками, обговорювати це, зустрічатися, критикувати один одного. Це те, що неможливо було за совєтські часи абсолютно. Ну і неможливо, зрештою, в Росії абсолютно. Це лише імітується там. Я там мав стосунок до російських колег, поки я з ними ще підтримував зв'язки. Це ну, виглядає дуже сумно все там. І дедалі сумніше. А тепер я вже не знаю, як. Я 10 років там більше навіть з ними не спілкуюся.
І другий феномен, який теж, от, до речі, багато західних аналітиків говорять, що це чи не найуспішніша реформа в Україні, несподівано, може, назвуть цю, але всі, хто має до цього дотичність, мабуть, зі мною погодяться, це ОСББ. Це ком'юніті з цих власників будинків. Я просто маю досвід життя в будинку, де немає ОСББ і де є. І це абсолютно різні соціальні реальності. Тому що от там, де створюються оці організації співвласників і співмешканців, то там виникає оцей простір. Там не без проблем. Сварки, суперечки, незгода, інколи якісь прориваються абсолютно совкові такі речі. Але поступово от виростає, і вже це помітно виростає, це ця свідомість власника, який є не просто власником своєї там квартири, а який є співвласником будинку, подвір'я, території навколо, які хочуть, щоб там було затишно, щоб там було комфортно, щоб там можна було вирощувати в безпечній середовищі і комфортному, креативному власних дітей. І це, здавалося б, це суто такі економічні і юридичні об'єднання, але вони дуже важливі. Дуже І це дякую, дуже теж дякую. породження Майданів. Дуже дякую, пане Вахтанже. Та, от, власне, я от хотіла з вашого спостереження, дуже цікаво, бо це якраз теж маркери формування громадянської ідентичності в нашому суспільстві. І як зараз ви презентували, вони лежать в дуже різних сферах, да, вони охоплюють дуже різних людей за інтересами, за галузями, за трибом життя. Ось, але це все показники того, як наше українське суспільство за ці роки еволюціонувало і поставало саме як спільнота громадянського суспільства. Дякую. Будь ласка, Наталю, я знаю, що там в чаті і коментарі, і питання, тому вам слово. Так, зараз я буду почергово озвучувати питання, які вже зараз задали в чаті, але хотіла б зауважити, що ще на початку лекції вам, пане Вахтанову, почали висловлювати вдячність за ті теми, які ви піднімаєте, і за точність формулювань, які ви висловлюєте. І тепер перейду до запитань. Ви наших слухачів, я одразу перепрошую, якщо чиєсь ім'я або прізвище я перекручу чи зроблю неправильний наголос. Отже, пані Наталія Сак запитує, пише: пане Вахтангу, ви фахівець германістики, зараз ми часто чуємо, рашизм дорівнює нацизм. Але фактично ні Росія, ні Німеччина не виборювали свою свободу. Німеччина отримала свою свободу після Другої світової війни. Чи можливо після завершення війни в Україні схожий сценарій побудови ліберальної демократії в Росії? Чи ми маємо постійно жити в страху, що в нас такий сусід? Переривався зв'язок, я не дочув останнього питання. Чи можливо? Побудова ліберальної демократії в Росії після закінчення війни в Україні за зразком Німеччини і її перемоги після Другої світової, її програшу. Я б не порівнював дві форми зла, тому що коли порівнюєш дві форми зла, завжди є спокуса релятивізувати одне з них, сказати, що це більше зло, менше. Нацизм і Гітлер, я не знаю, я не певний, що рашизм це адекватне поняття, поки що ми це використовуємо, і Путін, може, з дистанції ми назвемо якось це інакше. Це зло. І те, очевидне зло. І я б не порівнював ці різні форми зла, це просто зло. Але от в чому відмінність німецького нацизму і того, що зараз відбувається з Росією, а зрештою завжди з нею відбувалося. Моя теза полягає в чому? Що нацизм – це жахливе зло. Це жахлива соціальна, політична, історична хвороба. Це дно. Та? Тобто я не можу уявити собі щось жахливішого за нацизм. Але моя теза полягає в чому? Що нацизм – це та хвороба, на яку захворів німецький народ.
німецька політична нація. Почасти саме через те, що вона була фешпедити націон, що вона була запізніла нація, що вона надолужувала, вона дуже швидко намагалася сформуватися, і оце була така хвороба росту цієї нації. Жахлива хвороба, від якої довелося німців дуже тривалий час лікувати, і не факт, що вилікували повністю. Наприклад, наявність в сучасному політичному ландшафті такої партії, як Альтернатива фі Дойчланд, альтернатива для Німеччини, це практично квазінацистська партія, і це жах. Або от теперішня Зара Вагенкнехт, яка відокремилася, до речі, від Ді Лінке, від лівих, які є спадкоємцями партії НДР, яку от в нашій розмові сучасна німецька активістка, політик Марі Люїс Бек, наша велика подруга, назвала «links-rechts», «ліво-право». Тобто ці всі настрої, вони присутні в Німеччині, на жаль. Так, вони не домінують, але вони прориваються інколи. Але німців тривалий час лікували від цього, причому після саме окупації. Причому, от якщо ми, до речі, подивитися, де найпотужніші такі праворадикальні, майже нацистські настрої, це Східна Німеччина. Головний електорат нових нациків німецьких – це де була окупація совєтська. Та? Тому що, в принципі, як на мене, це різні форми того самого зла – сталінізм і гітлерізм. Та? Російський сталінізм і німецький нацизм і гітлерізм. Але німці все ж таки лікували, і я вважаю, що більшість німців вилікували. Німці, сучасні німці, от я скажу парадоксально, може для нас річ, але от хто знає Німеччину, от найважливішою рисою сучасного німецького політичного життя є пацифізм. Може, нам так важко от зрозуміти, чому вони, підтримуючи нас, реально дуже сильно підтримуючи, і Німеччина дає найбільшу кількість підтримки з усіх європейських країн. Але от, наприклад, там Шольц гальмує там постачання Таурус, чи спочатку гальмував постачання танків. Це не просто кейс самого Шольца, хоча його постать тут відіграє дуже важливу роль. Це певна відповідь на деякі запити дуже глибинні в німецькому суспільстві, тому що німці-пацифісти, вони ненавидять війну, вони ненавидять насильство, вони дуже бояться насильства. Для них насильство це повернення до нацизму, до цих жахливих сторінок, темних сторінок власної історії. З росіянами. Проблема в тому, що сама російська політична ідентичність і є хворобою. Вилікувати росіян – це означає зробити їх кимось іншими. Вони мають стати іншими, а це страшно. Страшно втратити власну ідентичність. Але вона імперська і антилюдина. Вона загрозлива для них самих і для всіх навколо. Простий приклад. Були різні шляхи денацифікації німців. Ну і умовно я завжди питаю, можна було денацифікувати німців, даючи читати їм, скажімо, Гете? Можна. Тому що Гете – це геній людства. Він промовляє до всіх людей. А чи можна лікувати росіян від нацизму, даючи читати їм Пушкіна? Ні, не можна. Тому що там і є оцей протонацизм російський. І Пушкін – це не геній людства. Це їхній партикулярний поет. Це їхній імперський поет, який обслуговує задачі імперії. Тому для того, щоб вилікувати росіян, їх треба перетворити на когось іншого. Вони самі мають перетворитися. І це вкрай складно. Ну і окрім того, все ж таки Німеччину не можна було окупувати, а Росію. Як це можна фізично? От це ж головна асиметрія в інтерпретації ситуації в Росії і поза межами Росії. Весь світ цивілізований мріє про те, щоб вони собі там якось дали ради, щоб вони навели лад, щоб вони не загрожували собі і всьому світу. Ніхто не хоче туди лізти. А вони, от їхній дискурс, причому це не Путіна, це от глибинний народ так мислить, що нас хочуть завоювати, нав'язати. Та ніхто, ви нікому не потрібні, йдіть собі лісом. Не загрожуйте нікому. Ні. От, а як цю територію контролювати? Хто здатний контролювати цю величезну територію з ядерною зброєю, з цими всіми можливими екологічними катастрофами тощо? Це надскладне завдання для сучасного людства.
Це, от, я кажу, Росія – це симптом хвороби людства. Завжди був, є, і поки Росія буде, буде. І я не вірю в можливість ліберальної Росії. Це прекраснодушна ілюзія. Не треба плекати ілюзію, що Росія можлива ліберальна. Неможливо, тому що Росія – це імперія. А імперія не може бути ліберальною. Імперія, вона завжди імперська. Вона може в якийсь час бути ліберальною, але потім вона або руйнується, або стає ксенофобською, антилюдяною, ні, на межі з нацизмом. Тому єдине майбутнє можливе для всіх нас – це деконструкція цієї імперії. В якому форматі, тут я не футуролог, я не можу передбачувати. Я можу казати лише про те, як є і що з цим робити. Але чи можливо це в найближчій перспективі? Ні. Я б хотів, емоційно я хотів, щоб Росія зникла завтра. Але я хотів би жити, я повторюю це, я хотів би прокинутися в світі, де нема Пушкіна, Достоєвського, Толстого, російської філософії, літератури, кінематографа, музики, нічого, от просто немає. Але це ж неможливо. Воно є, воно вже є в історії. Ми вже, нам доводиться з цим пеклом жити. От. І що з цим робити далі, це надскладне завдання. Тому що швидка деконструкція цієї імперії, вона ж катастрофічна. Уявіть собі, якщо це почнеться дуже швидко. Це ж поруч. Це катастрофа насамперед для нас. Тому ми мріємо про деконструкцію цієї імперії, але як здійснити це в цивілізований спосіб, щоб запобігти масовим людським жертвам і тій загрозі, які ці натовпи росіян несуть для нас? Знов-таки, росіян не в етнічному сенсі, а ті, хто мають цю збочену політичну ідентичність, які вважають себе от мешканцями цієї імперії. Ну, це надскладне завдання мультимедійне, мультидисциплінарне і для філософів, і для політологів, економістів, військових, політиків. І, на жаль, я поки що не бачу в сучасному світі тої зрілості, тої відповідальності, що дорослі цивілізовані люди готові взяти на себе відповідальність за цю деконструкцію. І от тому ми живемо в такій складній ситуації. Дякую вам за відповідь. І частково ви вже навіть почали відповідати на наступне запитання від пані Наталії, зачепивши тему мистецтва. Чи впливає мистецтво, література, мова нації на формування політичної нації? Ну, безперечно. Ясно, а що це ще? Да, от ми говоримо про те, якщо вірити в те, що нації це нарації, а я в це вірю, тому що це і є наукове бачення історичного процесу, а не магічне і містичне, да? То ясно, а де формуються ці нарації? В літературі, в мистецтвах, філософії, да, або в псевдофілософії. І зрештою, імперський наратив російський, він формувався від початку створення цієї імперії, насамперед в російській так званій культурі і в літературі. І теж я от постійно повторюю це, ми маємо відмовитися від прекраснодушної ілюзії, мовляв, економіка, політика може роз'єднувати людей і об'єднувати, а культура лише об'єднує. Ні, це не так. Я б дуже хотів, щоб це було так, але це не так. Тут правий Едвард Саїд, засновник постколоніальних студій імперської літератури, який говорить про те, що culture is battlefield. Культура – це поле боротьби. Це поле боротьби імперії. І Російська імперія завжди використовувала власну літературу і власну так звану культуру як інструмент боротьби імперської. Це ставалося і з іншими імперіями. Але так сталося, що інші імперії насправді створили світові культури, які промовляють до всіх людей. Гете і Шекспір, Сервантес і інші великі письменники, вони це письменники людства. В Росії такого немає. Я абсолютно певний. Все, що створювалося в Росії, воно створювалося заради підтримки імперії. І це те, що не розуміють, до речі, дуже багато навіть інтелектуалів світових. Вони читають лише поверхнево дуже все це. І я завжди кажу, що якщо ви хочете справжніх експертів з російської так званої культури, то найкращі експерти це ми, українці і українки. Бо ми жили в цьому жаху, ми знаємо його всередині, і ми відчуваємо органічну огиду до всього цього. І ми знаємо справжню загрозу всього цього.
Дякую вам. Наступне питання задала пані Ольга Єрмолаєва. Чи можливо виховувати, формувати ідентичність і який баланс між критикою і вихвалянням в лапках? На друге питання я вже намагався відповісти, і я казав, що я не знаю, що цей баланс це кожного разу. От ти маєш його витримувати. В Ніцше є така метафора канатоходця, та, що це от мислитель завжди як той, хто йде оцією вузькою мотузкою, та, і ти балансуєш і ніколи не знаєш, от, вдасться тобі втримати цей баланс чи ні. Але що означає виховувати ідентичність? Я взагалі тут до поняття виховання ширше. Та, от я завжди вважав, я ж, ну, головна сфера моєї діяльності, як ви знаєте, це викладання в університеті. Я взагалі вважав, що от виховання це ні. Виховання це там дитячий садочок, школа. Я науковець, я маю спілкуватися з дорослими, вихованими вже людьми, і я маю просто з ними ділитися своїми знаннями і з ними, зрештою, наукові дослідження разом проводити. Але згодом я зрозумів, що оце і є виховання. Та, тому що коли я запрошую своїх молодших колег до власної кухні інтелектуальної, до власної наукової лабораторії, то оце і є виховання. Ну, покажу це на прикладі дуже обговорюваної проблеми плагіату в наших академічних колах. От для мене це абсолютно викривлена історія, тому що обговорюється, є плагіат, нема плагіату. Визнала людина, що була плагіат, відмовилися від ступеня чи не відмовилися. Коли от ми перебуваємо на такому рівні комунікації, це означає все, ми вже не в академічному колі. А це люди, які взагалі не мають зеленого уявлення про те, що таке наука, і вони мають просто піти геть звідти. Так? Тому що означає мене звинувачують в плагіаті? Та йдіть лісом, який плагіат? Я відповідаю за кожне слово, яке я написав. Мені не спаде на думку, навіщо мені займатися плагіатом? Що за нонсенс? Так? Я ж займаюся, це моя творчість, це моя реалізація. І я до цієї творчості і реалізації залучаю своїх учнів, які стають моїми колегами, і я вже в них починаю навчатися. Це взаємний процес. От в цьому сенсі. Да, в цьому сенсі це виховання. І в цьому сенсі, от в такому сенсі можна виховувати ідентичність, не в тому сенсі, що ти прийшов і сказати, будь українцем, читай Шевченка. Да? От. Ні, так не працює. Працює через те, що ти сам в цьому живеш, для тебе це органічно. Для тебе органічно говорити цією мовою, читати цю літературу, сповідувати ці цінності, та, жити ними. І тоді ті люди, які навколо тебе живуть, вони до цього долучаються. А ти вчишся в них, а вони в тебе. От лише так. Дякую вам. І в продовження теми виховання, питання від пані Олександри Кірюшиної цікавить питання, наскільки важливо для формування здорової ідентичності нам працювати з українськими дітьми та молоддю вже сьогодні. Наприклад, заохочувати їх читати та дізнаватися більше про український народ через історію видатних українців, не тільки класиків, а й сучасників, не відкладати на потім, як щось не на часі. Ну, очевидно, так, відповідь так, так. Єдине, як це робити. От що ми успадкували ще від Совка, а зрештою від Російської імперії, от те, що ми називаємо вишиватою. Тобто, оцей абсолютно такий постколоніальний, упосліджений образ української культури. Я показую завжди це на образі Шевченка. Як ми уявляємо Шевченка? Стригань з вусами, так, якийсь дід дивний. Ні, це нав'язаний образ. Це одна з масок Шевченка. Він грався, та? Це ж трікстер, це абсолютний провокатор. Ким би був Шевченка в 20 столітті? Я не знаю, Джиммі Моррісон. Це пияка, гульвіса. Абсолютний провокатор, це фантастичний поет і глибокий, і грайливий водночас. Та? І його так треба подавати. А не забронзовілим дідом з вусами. І от той образ, який стоїть напроти університету, де я викладаю, це жах. Це не Шевченко. Це те, що з нього зробила російська пропаганда імперська. І так з усією українською культурою. Тому що нам говорять москалі? Що ви можете там гопак, вишиванка, сало, борщ, ну це ми можемо вам дозволити.
Але щойно ви говорите, що українське це щось цікаве, модерне. Відразу та, ні. І ми, на жаль, живемо от, часто густо в цьому застарілому імперському російському міфі. Я, наприклад, дуже здивований, якщо говорити про цю трійцю велику на 19 століття Шевченка, Франко і Леся. Мені дуже близька Леся. Ну, може, тому що вона з півночі України, та і вона близька до неї. Але Леся це фантастична. Ну, от спробуйте знайти сумісності взагалі світової культури. Що... Зараз, пане Вахтанже, Так, зник зв'язок, так? ви вже з нами? Так, добре. Буквально Отже, на декілька секунд. з того моменту, де про Лесю Українку ви почали Так. Леся розмовляти. Українка це фантастична постать. Це фантастична постать. І вона вписується в сучасний абсолютно от, сучасний дискурс. Та? Але от спробуйте просто от, знайти. Я не кажу про Росію, там такого немає, не було і не буде. Але спробуйте в тогочасній культурі світовій знайти от, образ. Ну, Бронте, але всі три сестри разом, та, мабуть, дорівнюють генію Лесі. Та? А в нас це десь вона там берегами в шкільній програмі. Вона десь так, от коли я вчив українську літературу, там рік Шевченка, Леся Українка, десь уривки з лісової пісні, десь контраспемсперо, десь там кілька віршів. І так, це ж нав'язане з Росією, тому що це феномен української культури. Фантастичний, абсолютно незбагненний. Те саме з розстріляним відродженням. Українським. Чому воно таке небезпечне для Росії? Тому що це авангард. Там, де можливо було, вони привласнили образотворче мистецтво. От зараз я брав участь, зараз катається Європою. Виставка називається «Ехо українського авангарду». Я брав участь в цій події в Кельні минулоріч, восени. Вони ж просто взяли всіх українських художників, назвали російськими, кого не вбили, і навіть кого вбили. Кого... От. А це ж український Малевич, Бойчук, Екстер, вся ця плеяда фантастичних художників. Це ж українське мистецтво сучасне. І так треба подавати. А в нас от, цей патріотизм, направду, перетворюється на якесь вшанування от того нав'язаного Совком російською імперською пропагандою. І якогось такого образу цієї української культури настільки не актуальною, настільки нецікавою, несучасною, що от питання, як можна з цим йти до молоді? Як можна з цим Шевченком йти до молоді? Не можна. А? Нам треба переосмислити, переповісти власні наративи, а? І не боятися казати правду про цих людей. Та? Тому що вони цікаві, вони суперечливі, вони не такі от, однозначні, як їх подають. І це дуже важливо зараз робити. Дякую, пане Вахтангу. По часу у нас ми дійшли до завершення. Правда, питань ще досить багато. І хочу вас запитати, чи у вас є ще трошки часу, щоб відповісти на Трохи декілька є, запитань? да. Трохи є там. Окей, добре, давайте тоді я задам як останнє питання з чату, а на інші ми спробуємо знайти можливість дати відповіді в якомусь іншому форматі. Пані Євгенія Мартинюк говорить, запитує, як ви думаєте, чи можна якось впливати на становлення української ідентичності у людей, які в окупації з 2014 року, і які довгий час були в лапках поза політикою? Яка має бути комунікація з родичами, що залишились там? Це дуже складне питання. В мене немає відповіді на нього. І на щастя, в мене немає родичів і близьких людей на окупованих територіях. Попри те, що наша родина по лінії мами походить з Приазов'я, це греки приазовські. Ну от, якщо говорити про історію моєї родини, мій дід, який помер кілька років тому, він віднайшов там своїх родичів, і ми навіть з ними відновили стосунки. Ну і після початку війни, на жаль, поступово мама спілкувалася з цією там триюрідна сестра, здається, до її віку.
з Донецька, грекиня, викладачка української мови і літератури, до речі, да? Але в якийсь момент вона просто зрозуміла, що вона не може з нею спілкуватися. Да? І цей зв'язок перервався. Що з ними там відбувається зараз, я не знаю, мені страшно уявити. Це трагедія, я розумію, великої кількості родин. Що з цим робити, в мене немає відповіді, тому що там йде потужне зросійщення, а тих людей, які не пручаються, вони просто загрожені, та, тому що, знов-таки, перший інститут російського світу смерті – це катівня. І коли росіяни приходять з цим, то дуже важко цьому протистояти. З іншого боку, от в мене є досвід спілкування з людьми, які пережили окупацію. Скажімо, ми приїхали до Херсону відразу після деокупації, і вони повторювали, всі люди, які там були, краще без води, без електрики, без газу, без їжі, без нічого, але без росіян. Жити в цьому пеклі неможливо. При тому, що це були люди, які не були там військовими, там політичними діячами, це просто пересічні люди, які просто прожили в цьому пеклі російському. Не було обстрілів. Та? Ми приїхали, були постійні артобстріли. А? Тобто росіяни ж просто знищують ті міста, які не можуть захопити. Але ці люди кажуть, краще ми житимемо в підвалах, але не під росіянами. Тому там такі люди є. Не треба вважати, що всі ті люди, які там, це колаборанти і зрадники. Ні, це не так. Це трагічні історії, які нам доведеться ще переживати десятиліттями. Дуже дякую вам за відповідь на запитання і загалом за цікаву лекцію. Друзі, на жаль, у нас час вичерпався. Я б хотіла наприкінці сказати, що всі наші лекції і дискусії записуються, вони викладаються на сторінці і на YouTube-сторінці культурного проєкту, а також в соцмережах наших. В чаті ми періодично постили інформацію із всіма посиланнями. Будь ласка, підписуйтесь в усіх соцмережах. Також ми раді всім коментарям, репостам і перерепостам. Тому, якщо ви хотіли б зробити якийсь пост про цю подію чи про якісь інші події, до яких ви долучалися, будь ласка, ми дуже раді, коли таке відбувається. Тегайте нас. Також в чат ми закинули невеличку форму опитування, фідбек стосовно сьогоднішньої лекції. Нам дуже важливо почути вашу думку. І також наприкінці про майбутнє, про наступні наші події. Вже наступного вівторка, 20 березня, буде панельна дискусія. Це одна з форм роботи в межах нашого проєкту. У нас два наших спікери: це історик мистецтва Ілля Левченко і культуролог, історик Радомир Мокрик. Боже, вилетіло з голови. Я перепрошую, Радомир Мокрик. Тому вся інформація буде розміщена у наших соцмережах. Поширена, де ми тільки можемо поширити. Тому долучайтесь, будь ласка. І ще раз дякую пану Вахтангу за те, що він знайшов час і прочитав, долучився до нашого проєкту з цією лекцією, і також всім учасникам, слухачам, які приєдналися. Прослухали, були активними в чаті, не тільки задавали питання, але й вели дискусії впродовж цієї лекції. Дуже вам дякую всім. Дякую всім. До побачення. Слава Україні!